На Миколаївщині 8132 людини захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Ремонтні роботи на теплових мережах міста розпочнуться завтра, 18 січня. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. За даними Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я, за період з 1 до 12 січня 8132 людини захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Чи є сенс у вакцинації від грипу та чи роблять миколаївці щеплення, дізнавалися наші кореспонденти. Це сімейна амбулаторія номер 5. Сьогодні день малюка. Проходять плановий огляд, а також роблять щеплення. Медики пропонують вакцинуватись від грипу дітям від 6 місяців. Грипу підвіжені всі слої населення, від младенців і... Грипу піддаються всі верстви населення, від немовляти вагітних до старших людей. Тому всім пропонується вакцинація від грипу. Особлива увага у нас приділяється вагітним, тому що перебіг даної хвороби важкий, є ускладнення. В принципі, ми боїмось не самого так грипу, як його ускладнень. Тому вакцинація йде повним ходом у нашому закладі. Як пояснює Олена Анфьорова, процедура щеплення від грипу однакова як для немовлят, так і для дорослих. Перед вакцинацією малюкам проводять повний медичний огляд. Вимірюють зріст, вагу, температуру тіла, прослуховують стетоскопом, перевіряють стан горла. Якщо всі показники в нормі, направляють на щеплення. Немовлятам роблять укол в ніжку, для старших дітей та дорослих – в руку. Анастасія Небелиця, мама двох діток, принесла 9-місячну донечку Катерину на плановий огляд. Категорично проти вакцинації від грипу. Справа в тому, що мені здається саме від грипу. Щеплення. Тим більше в вакцині у нашій країні, я не впевнена. Я вважаю, що вони брудні і їх склад не настільки чистий, щоб колоти їх. Я боюсь колоти всілякі щеплення своїй дитині. Молода мама взагалі проти будь-яких щеплень. Останню вакцинацію, яку робили її дітям, це БЦЖ старшому сину. Ми зробили йому оце щеплення, в якій я була ще більш-менш впевнена, тому що це досвід багатьох років. Ось, а зараз вакцини виробництва Індії, Пакистану. В них я не впевнена. Вони також брудного складу. І такі щеплення своїм дітям я робити не хочу. Марина Павлович навпаки – за вчасну планову вакцинацію. У молодої мами обидві дитини мають всі щеплення. Краще провакцинуватися. Якщо АКДС, поліомеліт обов'язкові, то краще їх зробити. Краще було б, якби БЦЖ, яке всім у 14 років відмінили, її зробити, це було б шикарно. Як справляється? Ми ж робимо живі мікроорганізми, які дають імунній системі робити захист для дитини. А якщо дитина не буде захищена, дитина буде хворіти. Чому спалахи кору? Треба вакцинувати вчасно і все. Олена Анфьорова говорить, частина дітей, які обслуговуються в її закладі, мають щеплення від грипу. Додає, навіть зараз можна зробити щеплення від грипу. Навіть і до розвитку епідсезону ми чекаємо. І в розпал епідемії ми теж повинні робити вакцинацію від грипу. Навіть якщо людина мала контакт і почалось захворювання, ми також його вакцинуємо. Чому? Тому що антитіла виробляються, і це захист додатковий вже. У нас організм якби отримає готовий захист від цього захворювання. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаїві ремонтні роботи на теплових мережах відбудуться 18 січня. Таке рішення пов'язане з прогнозом гідрометцентру, повідомляє прес-служба приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ». Ремонтні роботи відбудуться на перехрестях вулиці Пограничної з провулком Корабелів та вулиці Громадянської. Працюватимуть з 4-ї ранку за умови плюсової температури. Ремонтні роботи спрямовані на усунення витоків теплоносія. До виконання завдання залучать дві бригади та спеціалізовану техніку. У зв'язку з ремонтними роботами тимчасово тепла не буде у 10 житлових будинках, одному навчальному закладі та у двох дитячих садочках. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не примикайтесь.